Я буду виступати, концентруючись на тих моментах, які були вже до мене озвучені, і моя доповідь буде в двох частинах. Перша частина, вона буде присвячена саме мандатно-наукових бібліотек на створення публікацій відкритого доступу, а друга частина – це все ж таки, от коли ми пішли, які про статистику казали, все ж таки на роль бібліотек в такій, знаєте, на такому напрямку діяльності, як отримання статистично-достовірної картини публікаційної діяльності наукової установи, яке здійснюється в обличчі бібліотек. Так? Ну, це перше. Що таке все ж таки велике прискорення? Його таку назву у прив'язці до наукової діяльності дав професор Еліс. Ворен, романіст-сценаріст-продюсер, який відносно до публікаційної діяльності казав, порийте у відкриті процеси дослідження та експерименти, які відповідають існуючому стану інтенсивної активності і прискорених змін, де всього відбувається так багато, дійсно, з вами в будь-якій області, а особливо в області науково-освітніх комунікацій, відбуваються надзвичайно великі зміни. Але для тих, хто з нас, хто публікується, це як час великих можливостей, але й великого ризику. І для тих, хто підтримує науку, тобто бібліотеки, видавці, це можливість створити сервіс, що зменшить новий тягар, покладений на дослідника, полегшити його робоче навантаження і допомогти йому або їм повернутися саме до проведення досліджень. І всі ми пам'ятаємо, що і у бібліотек, і у наукових видавництв. Кінець кінцем є єдина місія – сприяти створенню, поширенню і розповсюдженню знань, які видані, які створені в університетах або інших наукових установах. Мандат наукових бібліотек на створення публікацій відкритого доступу. Я перш за все кажу про університети, про бібліотеки за ЗВО, або як називає університети, все. Що це мандат? Да? Це певні права, якими керівництво установи наділяє свої структури. Але справді, мої колеги, працівники наукових бібліотек, знають, що дуже часто будь-яка така експериментальна, інноваційна діяльність, вона не є тою, що спущена на бібліотеки наказом керівництва, тобто спущена зверху. Як правило, останні часи, коли ми переходимо до цифровізації, це завжди були все ж таки ініціативи наукових бібліотек. Згадаємо, хоча перший крок – це репозитарії в Україні, законодателем МОД, запровадження яких стала Києво-Могилянська академія в обличчі її бібліотеки. І послуги університетських бібліотек, наукова комунікація та відкритому доступі в основному відносяться до певних напрямків, які були ідентифіковані в компетенціях бібліотекарів, які працюють в наукових комунікаціях та відкритому доступі. Це було ще в 2016 році. Це послуги з наукового видавництва, в тому числі академічних ресурсів, послуги репозитарів відкритого доступу, консультації з питань авторського права і відкритого доступу, і оцінювання наукових ресурсів. І позавчора був дуже великий міжнародний захід, на нього мене особисто запросили директор департаменту науково-технічного розвитку Міністерства освіти, і там ми концентрувалися на тій темі, яку запропонувала ГРОСРЕФ. Саме як працювати з журналами і отримання долі, і як відбуваються процеси, які ще більше допомагають відкрити ці ресурси і мати в себе, шлях повинен бути двостороннім, мати в себе якусь таку реакцію прямо на сторінках певних журналів. Ну от, що ж таке, є така організація СПАРК, всі ви знають, що це Міжнародний альянс академічних і дослідницьких бібліотек.
бібліотеки, які працюють для виправлення дисбалансів в науковій видавничій системі. І коаліція в даний час, вона має свої окремі офіси в різних державах, близько 800 установ в Північній Америці, Європі, Японії, Китаї і Австралії. І, безумовно, одним з найбільш активних є Spark Europe. Да? І щорічно 5 років, кожні 5 років, він задає стратегію розвитку на певний час, і потім ці стратегії розвитку вони мають вирішення, да, в конкретних вже звітах. Був попередній план 16 по 20 роки Spark Europe, і де було зазначено, що саме Spark Europe працює для відкритого доступу для публікацій, відкритого експертного огляду, даних, освітніх ресурсів, а також оцінки досліджень та їх цілісності. І тому реакції бібліотек на виконання кожного року цієї стратегії є своєрідний теж звіт і певні шаги, певні кроки. І от, наприклад, всі ми знаємо, що така подія світового значення – це план ЕС, да, згідно якого всі ресурси, які видані, є результатом досліджень, які проводилися за рахунок грантодавців або держави, вони повинні бути відкриті і публікуватися, мати можливість публікації тільки в журналах відкритого доступу, навіть не в гібридних журналах. Так з цього приводу вже є такі конкретні кроки університетських бібліотек Європи. Це 10 шляхів, які йдуть на саме впровадження, імплементацію плану ЕС в Європі. І от пункт 3, наприклад, один із тих пунктів – надання інформації про альтернативні наукові публікації і платформи для цілого ряду результатів, таких як видавництво відкритого доступу Open Access, і далі введення нових сумісних видавничих моделей. І пункт 4 цих же кроків, да, 10, він каже, що це є також забезпечення стабільної якісної стандартизованої інфраструктури для здачі, курації, перевірки та поширення спектру результатів досліджень відкритого доступу, які йдуть через репозиторії бібліотек. Що ж таке Library Publishing, що таке за окремий напрямок роботи бібліотека, як видавець, ми вже декілька років про це говоримо, ми знаємо, що це на тих заходів в коледжах та університетах для підтримки створення, поширення і збереження наукових і творчих робіт і видавництво в бібліотеці, яке вимагає виробничого процесу, а публікація є собою оригінальну роботу, яка раніше не була доступна, і він застосовує різні публікації до опублікованого контенту. Це написано на сайті Library Public Coalition. І визначено, що от Library as Scholar Publisher – це нова модель наукової комунікації для наукової ери. Чому саме бібліотеки були ініціаторами того, щоб все ж таки була така соціальна справедливість, йшла на користь науковців? Бо традиційний обов'язок бібліотекарів – зробити знання доступними зараз і в майбутньому, спираючись при цьому на місію бібліотек, сприяти створенню, збереженню, поширенню знань. Завдяки тому, що додатково був такий є міжнародний проєкт, міжнародний рух, глобальний Open Access, то реакція бібліотек на розчарування авторів-науковців в традиційних моделях наукових публікацій ТЕС вже була таким значним поштовхом для того, щоб бібліотеки спробували себе реалізувати як видавці. Спроможність кинути статус-кво, застосовувати неформальні експериментальні форми наукової комунікації, створюючи стратегії нового розвитку організації віртуального простору. І продовженням є те, що я
я би, мабуть, поставила на перше місце, з чого все почалося. Все почалося з того, що саме бібліотеки, при традиційній моделі публікації, вони відчували таке фінансове навантаження на свої ресурси. І коли стали стрімко зростати підписки, передплати на наукові журнали, плюс інший фактор, це стало безпосереднім поштовхом для того, щоб бібліотека зайнялася саме науковими журналами. Зміни в способах поширення інформації, бажання допомогти вченим свого університету контролювати власну публікаційну долю, в тому числі швидкість опублікування результатів досліджень. І дуже суттєвим фактором є досі поява безлічі нових навчальних дисциплін в університетах, яка не завжди дає можливість бібліотекам швидко забезпечити комплектування друкованими і електронними документами, які створені в традиційних видавництвах. Комерційний тиск, комерційне наукове видавництво не надало рішень для публікації величезної кількості робіт у вигляді сирої літератури, технічних звітів, даних, навчальних предметів, цифрових гуманітарних проєктів та інших нетрадиційних форм наукової та творчої діяльності. І що дуже-дуже важливо, коли бібліотека виступає як видавець, то має місце така соціальна справедливість, яка є частиною місії бібліотек. Це можливість усунення системної нерівності в наукових публікаціях шляхом явного прийняття цінностей соціальної справедливості та активної публікації робіт недопредставлених груп і про них. І недопредставлені групи ми знаємо. Для себе я не буду залишатися на це, концентруватися на цих аспектах. І скажу тільки про те, що Spark Europe, вона окремим таким, знаєте, напрямом веде діяльність щодо підтримки освіти, відкритої освіти. І з цього приводу було зафіксовано, що системи обміну інформацією у сфері освіти не наздогнали потенціал технологій 21-го століття. Тобто всі займаються зараз як традиційними бібліотечними процесами, але при цьому удосконаленими і спрямованими на забезпечення інформації у віртуальному просторі. Але це взагалі стосується насамперед наукової інформації. А що стосується, от до наукової інформації долучилися активно бібліотеки, які і відскановують ресурси у вигляді якихось реалізованих колись звітів, от як, наприклад, було з транспорту 1956 рік, були відскановані технічні звіти, і вже протягом, да, при цьому не просто бібліотека їх там відскановувала, да, вона переводила, вона надавала їм дої, вона залагоджувала авторські права, і це було викладено як можливість відкритого доступу. Що стосується цього аспекту надання для освіти ресурсів, зазначається, що ринок академічних освітніх матеріалів утримується застарілими моделями публікацій, які активно обмежують поширення та інноваційне використання ресурсів в світі, які прагне кращих освітніх можливостей. Ціни на підручники продовжують швидко зростати, в результаті чого занадто багато студентів не мають доступу до необхідних матеріалів. Цифрові пропозиції від традиційних видавців супроводжуються обмеженнями доступу і датами закінчення терміну дії з невеликою економією. А друковані видання занадто часто застарівають ще до того часу, коли вони надходять у продаж. І от я казала, що частина не підходить традиційним великим видавцям літератури, матеріалів, інформації, яка є в фондах бібліотек, і бібліотек
постійно зростав. Або це журнали і монографії на дуже такі вузькі нішеві теми. Це сіра література, припринти, дисертації, матеріали конференції, технічні звіти, нові моделі, форми результатів досліджень, да, цифрові гуманітарні проекти, тривимірні моделі. Ну, от я казала, Purdue University Libraries, це серія з 1500 технічних звітів, які були вже опубліковані бібліотеками, і всі знають, що бібліотека Корнельського університету, вона є співзасновником архів, такий світовий відомий перший звітний сервер припринтів з фізики і суміжних дисциплін. Трошки отакої інформації, яка все ж таки спрямована на розширення далі, як я буду розказувати, чому бібліотеки прийшли від видання, зарубіжні бібліотеки, не наші, від видання наукової продукції, все, що пов'язане з науковою продукцією, мається на увазі статті, ну, журнали, там репозитарії вони підтримують. Дійшла далі, от як логічно дійшла в них черга до того, щоб сприяти все ж таки більшої такої фінансової незалежності студентів, як полегшити їм життя. Ну, Library Publishing Directory, я нагадаю, хто не пам'ятає, в 13-му році 60 бібліотек Сполучених Штатів Америки і Канади, університетських бібліотек, об'єднали свої зусилля для того, щоб покращити сумісні практики оцієї видавничої діяльності, щоб розширити такі от публікаційні послуги. На сьогодні до цього альянсу, до цієї спільноти входить майже 140 бібліотек зі всього світу, і Європа в основному західна, це Австралія, Німеччина, Великобританія, Іспанія, Італія, німецькі бібліотеки, але от вже починають приєднуватися, от Назарбаєв університет приєднався, з України немає жодного, я не знаю чому, бо ми подавали заявку, чомусь вона і дані нет, не була, наша бібліотека і має на увазі, ну нічого, ще раз подамо, можливо щось, якийсь такий технічний зв'язок. Так от що фіксує, там є такий, знаєте, платформа, де приліковані Library Publishing Directory, такий словник, де приліковані всі бібліотеки, які займаються видавничою діяльністю, конкретно описується, скільки вони і які ресурси вони створили, і вже дуже часто стала виявлятися інформація про підручники і про забезпечення взагалі освітньої діяльності. В цьому словнику сказано, що на 2019 рік 82% бібліотечних видавничих програм реалізовані через відкритий доступ. Зросла кількість на студентських журналах на 31%. Що таке студентські журнали? Для нас цей термін не дуже такий, знаєте, зрозумілий, але починаючи з бакалаврата, безумовно, магістратура, студенти повинні друкуватися не тільки тези, а й журнали. От таке кампусовське видання забезпечують саме університетські бібліотеки. Зросла кількість на факультетських журналах, і що особливо важливо, зросла майже на 50% у зрівнянні з 17-м роком кількість таких зовнішніх журналів. Зовнішні журнали – це ті журнали, які дуже серйозні, рецензовані, які індексуються в тому числі і Scopus і Ковсайнс. Тобто бібліотеки дуже активно війшли у цей простір. Вони можуть надавати у себе окремі послуги, да, в партнерстві, безумовно, з науковою спільнотою, або вони взагалі можуть, як окремий напрямок, вести там у цей журнал. Системи для збереження інформації присутні. Найбільш поширені платформи у світі – це WordPress і трошки відстає від нього Open Journal Systems. Ну, дисплей для репозиторів він 30% займає.
постійного збільшення таких от освітніх ресурсів. Наприклад, Open Textbook видається бібліотеками Міннесоти підручник, наприклад, з комунікації. Да? Надалі йде, ну це я просто так набросала картинки деякі. Національна бібліотека, бібліотека Національного університету Австралії. Вона підручник санскрит. По бізнесу підручник Virginia Tech Library, яка взагалі-то працює, підтримує більше як 30 журналів і дуже активно зараз вона займається створенням підручників. От такий підручник по філософії і практики освіти і науки. Філософія і практика, які революціонізують освіту і науку. І ще є термодинаміка, картинка не змогла розмістити її. Це університет Кейптаун, Південна Африка, два підручники для лікарів і юристів в січні 2017 року. Зміна моделі навчальних програм, віртуальна реальність і бібліотеки університету Вірджинія Теч. Оце окрема програма. Вони є в декількох ще університетських бібліотеках, але це окрема програма вчений Мішель Напір у 2018 році написав, що мені потрібен був інший метод навчання, коли я підійшов до створення нової моделі навчальної програми. У студентів немає ментальної картини, а я хочу підкреслити, що він викладає на останніх курсах коледжу, ветеринарного коледжу. Він пише, що студентів немає ментальної картинки. Я хотів розробити спосіб для цього бути в лабораторії і працювати з собаками, щоб ментальна картина була всередині нашої голови. І це було зроблено на такому програмному забезпеченні, яке використовує технологію створення ігор. І далі бібліотекарка, яка підтримує, бібліотекарка, яка відповідає запитання в своїй бібліотеці, запитання відкритої науки, авторського права і наукової комунікації в бібліотеках Virginia Tech, вона керує грантовою програмою, яка фінансувала цей проєкт, і очолює програму відкритих освітніх ресурсів. І вона сказала, що цей інструмент з відкритим вихідним кодом дає учням можливість краще зрозуміти простір, а тому вчитися швидше або більш ретельно. В бібліотеку передаються освітні ресурси і в бібліотеку передається обладнання віртуальної реальності і студенти можуть його використовувати в будь-який час. Тобто надягаються окуляри тут, да, і студент бачить наяву, що робиться, наприклад, в собаці, як який орган функціонує і так далі. Бібліотеки є двигунами зростання та інкубаторами для місцевих авторів. Науковці-пенсіонери, я казала, що ярко виражений соціальний аспект, недопредставлений є і науковці зі своїми публікаціями, але от такий ще, значить, ряд наших науковців, які вийшли на пенсію, але вони залишаються дуже-дуже активними, цілеспрямованими, в них є бажання допомагати розвивати якісь окремі цікаві для них теми, і вони спрямовані на популяризацію наукових знань засобами науково-популярної літератури. Їх влаштовує публікація своїх творів лише в цифровому форматі та відкритому доступі. І локальний чи регіональний контент, який представляють зарубіжні бібліотеки, да, університетські, це може бути потім
Ясне Боров, замальовки про екосистему острова Тасманія, ну і таке інше. Оце відбувається ще один момент, на який я хочу звернути свою увагу, що відбувається така, знаєте, синергія посилюється між видавничою та бібліотечною справою і вже фіксується в лайбрері Publishing Coalition, фіксується, що Великобританія, Німеччина та Австралія стали свідками пожвавлення університетських пресів як невід'ємної частини університетської бібліотеки. Теж відбувається в Казахстані, Росії, Білорусі. В жовтні, наприкінці жовтня, сталося те, що, наприклад, видавництво перейшло в бібліотеку Мінської політехніки, і в американських бібліотеках 30% зросла кількість теж наукових видавництв, які звітують перед директорами бібліотек. І, будь ласка, дуже швидко другу частину інформаційно-аналітична система публікаційних профілів університетської науки. Вже говорили, що необхідна статистична достовірна картина публікаційної діяльності університету. Як її отримувати? Я скажу, що на прикладі нашої бібліотеки 2013 року у нас такий в екселівському файлі ми ввели статистику і інформацію вводили, які публікації створюються, і по якій кафедрі, в яких журналах. Тобто вся отака кількісна оцінка публікаційної діяльності в нас була. Але коли 3 роки тому стали надходити такі міністерські накази, що потрібно давати наукометричні показники, і це стало 3 окремими пунктами, наприклад, на підтвердження статусу національного університету, то ми створили таку інтерактивну систему, яка інформаційно-аналітична, яка стала назвою публікаційний профіль університетської науки, що вона дозволяє отримати. Кожен науковець, зареєструвавшись на сайті бібліотеки, кожен науковець може зайти в систему, побачити всі свої дані, які в нього статті, які в нього тези, бібліографічний опис повний таких документів. Далі, чи є цей ресурс, де він опублікований фаховим, чи він в Scopus-і веб-офсайт індексується. Далі, виходи на кабінет, на Researcher ID науковця, на Scopus Authors Preview і на Google Академію. Зараз допрацьовуємо орки туди представити. Тобто вся загальна інформація для кожного науковця, вона є. Для університетських керівників це взагалі повний обсяг інформації, що, як, де, коли, скільки, яка публікаційна активність, який індекс впливовості і так далі. Тобто мета отримання статистичної достовірної картини. В нас буде 2 хвилинки. Ми маємо вже 2 хвилинки. Так, все, так. Щиро дякую.